Христос Воскрес! Високопреподобні отці протоєгумени і єгумени, преподобні отці, брати, преподобні сестри, дорогі Христі, браття і сестри, цей воскресний час, коли ми дивляємося воскреслого Христа як переможця, переможця над гріхом, переможця над смертю, володаря життя, переможця усякого зла у людському житті. Ми збираємося тут, у Кракові, біля ікони Миколая, Чудотворця, щоб просити, просити в Бога заступництва, благословення для нашої землі. Цей нелегкий, непростий час для нашого народу. Коли йде війна, і наші воїни мужньо захищають нашу землю від ворога. Сьогодні ми приходимо до цього джерела, до цієї води, щоб просити в Бога оцього благословення, і щоб Він втамував цю справу наших сердець, цю справу наших бажань, того, щоб це зло відійшло від нас, від нашої землі, від нашого народу. Сьогодні, коли ми бачимо цю дивну зустріч, зустріч Христа і жінки, які зустрічаються біля криниці Якова, і ця зустріч є не дуже звичайною, тому що ми чуємо в Євангелії, що Господь Ісус, втомившись, підійшов до цієї криниці, щоб напитися води. Ми чуємо, що в той час апостоли відійшли, щоб піти до міста і купити щось поїсти. І Христос, який чекає біля цієї криниці, зустрічається з жінкою-самарянкою, яка в звичайний спосіб би не могла бути біля цієї криниці, тому що в таку пору зазвичай люди не приходили до криниці, бо було дуже жарко, був холодень. І що ця жінка, можливо, ховаючись від інших, приходить, щоб набрати води для свого дому. Розуміючи контекст цієї історії, що, напевно, ця жінка не втішалася якоюсь повагою, не втішалася якоюсь доброю славою серед людей, де вона жила. Тому що вона вибрала той час, коли було безлюдно. Але в тому часі вона натрапляє на Христа. І де вона починає, і де Христос починає з нею розмову. Також це є незвично для цієї культури, про яку нам описує Боже Слово, бо в цій культурі говорилося, що чоловік не може говорити з жінкою, навіть своєю, десь на вулиці. Це могло бути відбуватися тільки вдома. Але тут Христос починає цю розмову з нею. І для самої жінки стає дивно. Каже, ти юдей, а говориш зі мною жінкою-самарянкою. Юдеї презирали, відкидали самарян. Тому що самаряни, вони були відступниками, які відійшли від правдивого поклоніння Богові. Але Христос цього не цурається. Христос не відкидає цю жінку. Більше того, що Він просить в неї і каже, дай мені напитися. Дай. Тобто Христос виявляє певну потребу. Коли хтось когось просить, це означає,
що він є в такому, якби в принижує себе перед тим, в кого просить. Тому що він має певну потребу. І він не має тих середників можливостей, щоб цю потребу для себе забезпечити. Тому просить в когось, немовби тим самим себе принижує. І Христос це робить перед самарянкою, що він у неї просить: дай мені напитися. Знаєте, коли Господь зустрічає людину, Господь ніколи не втомлюється шукати за людиною. Господь ніколи не втомлюється нахилятися над людиною. Господь ніколи не втомлюється просити в людини. Просити в людини оцього навернення і покаяння. Просити в людини того, щоб вона відчула ту безмежну Божу любов і відчула, що Бог її потребує. Так само, як і вона потребує Бога. Христос вчить нас, бо він є вчитель. Вчить нас, як поступати з іншими людьми. Як поступати зі своїми ближніми. Яке мати ставлення до свого ближнього. Навіть в тих моментах, коли ми бачимо, що юдеї ігнорували самарян, цуралися їх. Але Христос на це не звертає уваги. Більше того, що це була жінка, більше того, що він знав, що до неї приходить жінка, яка була переповнена різними гріхами. Бо коли Христос їй обіцяє, що він дасть, може дати їй ту воду, якою вона нап'ється і повікне, більше не буде мати спраги, коли він каже: приведи свого чоловіка, вона каже: не маю чоловіка. А Христос каже: так. І той, що зараз є в тебе чоловіком, він є для тебе чоловіком. Христос бачить в цій жінці оцю потребу. Потребу того, що її серце горіло тим бажанням бути щасливим. І можливо вона того щастя шукала в певних речах, в певних відносинах і не знаходила того, щоб наситити, щоб втамувати цю справу свого серця, того свого задоволення, щоб почувати себе щасливою. І тут вона натрапляє на Христа. На Христа, який якби принижується над нею для того, щоб її відновити і повернути те, що вона втратила. Щоб наситити і втамувати справу її серця. Бути щасливою у цьому світі. Ми бачимо, що коли вона розмовляє з Христом, і коли вона довідується, хто стоїть перед нею, з ким вона розмовляє, відбувається оце навернення її серця. Відбувається це переповнення цілої її особистості, тому що коли вона зрозуміла, з ким вона розмовляє, вона лишає цей жбан, з яким вона прийшла до криниці, щоб набрати води для свого дому. Вона не зважає на те, що їй потрібно буде встидатися перед людьми, бо вона прийшла в таку пору, хто ніхто не йшов до криниці. А вона біжить, повертається до свого міста, щоб сказати: я бачила того, про якого пророкували. Я бачила Месію. Я бачила Христа. І де вона стає отою, хто звіщає. Звіщає про цю Божу присутність у цьому світі. Оце навернення, яке переживає ця жінка-самарянка, ми бачимо, воно відбувається через оце нахилення, через це, якби можна сказати, таке приниження нашого Спасителя перед людиною. Господь перед кожним з нас хоче стати
і просити в нас. Хоче просити, щоб ми приходили до Нього, бо Він каже, прийдіть до мене, всі втомлені, обтяжені, я облегчу вас. Він просить нас, Він нас потребує, бо наше серце дуже горить тим бажанням, щоб воно було вдоволене і щоб воно не почувало себе нещасливим. Бо кожної миті мого життя Бог дивиться на мене з великою любов'ю і повагою. Бог не звертає увагу на мої гріхи, на мою історію мого життя, але Бог завжди бажає і горить тим бажанням, щоб я звільнився від тих гріхів, від того зла, щоб я не вернувся, щоб я став отим проповідником Божої присутності і Його благословення в цьому світі. Що так, як та жінка-самарянка, яка побачила Христа, яка зрозуміла, хто перед нею є, що вона стала оцею благовісницею Божої присутності у цьому світі. Навіть апостоли, яким було дана оця влада йти проповідувати, навіть виганяти злих духів, оздоровляти від різних хворіб, навіть вони були здивовані тим, як Христос розмовляв і як Христос навертав оцю жінку самарянку. Оце Боже приниження над людиною, де Господь нахиляється над людиною для того, щоб її підняти. Підняти до неба. Підняти до того, що Господь, чим Господь хоче поділитися. Що Господь мені хоче дати. Що Господь мене хоче бачити щасливим у цьому світі. Сьогодні, коли ми стоїмо на цьому святому місці, тут у Кракові, цій нашій обителі, яка є посвячена честь святого Миколая, чудотворця, напевно, найбільш відомого святого у цілому світі, якого почитають і знають не тільки християни, але про якого знає цілий світ. І коли ми дивимося на його життя, коли ми дивимося на його діяння, коли ми дивимося на його святість і заступництво, ми подивляємо його. Але ми можемо себе запитати, а звідки в нього була ця сила? Звідки він черпав оте ту наснагу, щоб статися тим великим святим? І ми бачимо, що та доброта, оте милосердя, яке було в серці святого Миколая, ми це порівнюємо з твою добротою і милосердям Божим. Що Господь є тим добрим батьком, який ніколи не відмовляється від своєї дитини. Як каже пророк Ісаія, якого пам'ять також ми сьогодні пригадуємо, якого є день, він каже, що якщо від тебе всі відвернуться, якщо всі тебе залишать, навіть якщо рідна мати тебе залишить, я тебе не залишу, мовить Господь. Ці Божі слова, якими Господь звертається до кожного з нас, які ми є дорогі для Божого серця, які ми є бажані для нашого Спасителя, що Він бажає так близько кожного з нас мати, як Він хоче нас напоїти оцією водою, напившись якої ми ніколи не будемо мати справи. І що та доброта і те милосердя, яке отримували від свого Спасителя святі, а сьогодні цей наш зір і погляд на цього покровителя, цієї обителі святого Миколая, що він у своїй доброті не тільки за свого життя, коли він робив ті добрі вчинки, але й по сьогодні ми знаємо про чудодійність тих святих мощей, перенесення яких до міста Барі ми сьогодні
пригадуємо в цьому церковному літургійному звершенні. Сьогодні будемо просити. Просити Бога того, щоб Він напоїв, заспокоїв, втамував. Оце наше прагнення миру і закінчення війни. Оце наше прагнення того, щоб ворог відійшов з нашої землі. Оце наше прагнення, щоб ми, як Божий люд, як наш український народ, той дар, який ми отримали від Нього, від нашого Спасителя, цю нашу культуру, звичаї, те, чим переповнене є наше українське людське серце, що ми це хочемо зберегти, але й ми тим хочемо поділитися з іншими. Сьогодні ми про це хочемо в Бога просити. І сьогоднішня ця літургія, якій ми молимося, і так як кожного дня від початку війни кожна наша думка лине до Господа про те, щоб це найшвидше сталося. І нам може здаватися, Господи, не знаємо, як це буде. Можливо, ми сумніваємося в певних наших вчинках чи наших здібностях, можливостях. Але коли наш погляд є звернений на Бога, коли наш погляд є звернений на того, який все тримає у своїх долонях, коли наша віра, про яку вчить і до якої заохочує наш Спаситель, кажучи, що по вірі вашій станеться вам. Будьмо певні того, що коли ми з цією вірою приступаємо до нашого Спасителя, коли ми в Нього просимо і довіряємо Йому наше життя і життя нашого народу, будьмо певні, що ця допомога обов'язково буде для нашого народу. Але з вірою ми приступаємо і з вірою просимо. І пам'ятаємо, я не раз про це говорю і повторюю, цей непростий, нелегкий час цієї війни в нашій державі, коли ворог, коли Росія напала на нашу землю. Господь Бог хоче боротися за нас. Господь Бог хоче за нас виганяти і проганяти цього ворога. Але з нашої сторони має бути оця вірність Йому, що, Господи, ми хочемо Тобі бути вірні. Ми хочемо найперше боротися проти того зла, яке може народитися в моєму серці. Ми хочемо цієї святості, якою ти нас освячуєш і перемінюєш для того, щоб твоя сила, твоя велич, твоя всемогутність була виявлена на нашому житті і на нашому народі. Сьогодні ми про це Бога просимо. І сьогодні, прийшовши до цієї древньої монашої обителі, до цього святого місця, ми приходимо немовби до того джерела, до тої криниці Якова, де ми хочемо набрати цієї води. Можливо, ми прийшли з певними нашими клопотами, можливо, ми прийшли з певними сподіваннями, що буде якесь таке духовне піднесення, пережиття. Можливо, ми принесли якісь свої людські прохання, немочі, але найважливіше, що ми повинні збагнути, що ми повинні пережити, що тут, що там, де служиться служба Божа, є та можливість зустріти воскреслого живого Христа, того Бога, який хоче накормити, напоїти своїм тілом і своєю кров'ю, який хоче поділитися з собою, і що ми маємо можливість бути тими учасниками того Божого дійства і тої зустрічі з ним. Найперше, нехай в наших думках і в наших стараннях, перед нашими очима, завжди буде оця постать нашого Спасителя, постать Ісуса Христа,
того переможця. Переможця над усяким злом і переможця над людським гріхом. Так як вчить нас апостол Павло, якщо є з нами Бог, то хто чи що може бути проти нас? Тому нехай сьогоднішній цей святковий день, нехай сьогоднішній день зміцніє наша віра, але найбільше зміцніє таке наше довір'я до нашого Спасителя, що ми, зачерпнувши цієї води, повертаючись до своїх домів, повертаючись до місць своєї праці, що ми хочемо бути, так як та жінка-самарянка, звіщати іншим. Ми побачили Христа. Ми побачили нашого Спасителя. Ми наповнилися Його благодаттю. І ми хочемо, щоб через нас, так як також через Святого Миколая, багато людей пізнали і стали ближчими до нашого Спасителя і нашого Господа. Амінь. Христос воскрес!